Это 7 лет нашей работы. Вот эти ребята, которые выйдут в субботу на футбольное поле. 7 лет тяжелой работы. Потому что когда мы взяли клуб, было 38 детей. Мы за этих 7 лет выпустили, сделали 7 выпусков. Мы 2 года отыграли в высшей лиге по детскому футболу. Вот и результат. 90% команди – це випускники дитячо-юнацького футбольного клубу «Поділля». Про залучення до збірної гравців з інших областей мови навіть не було. Ряди команди можуть поповнити лише вихованці спортивних шкіл Хмельниччини, адже вона покликана покращити рівень футболу саме в нашій області. Ми не ставимо задач «побідіть». У нас все сводиться к одному – к развитию. Развитие не может быть, начинаться с побед, оно, как правило, начинается с поражения. Мы не ставим перед собой таких задач поражения, но готовы ко всему. Напередодні стартових ігор чемпіонату України команда провела кілька товариських матчів. Сыграли 3 ігри контрольних. Первую игру с Красиловым сыграли, 1-0 проиграли, играли 2 составами. Потом играли с Константиновым, 3-0. Выиграли. И вчера играли товарищескую игру с Нивой Тернополь. 3-1 проиграли. Ребята молодые. Опыта чуть-чуть не хватает, но за счет желания, думаю, что все будет нормально. Самі гравці за медалі поборотися готові та впевнені, виграти буде нелегко. Тяжело играть, тяжело перейти с детского футбола во взрослый сразу. Да, різниця дійсно дуже заметна. Тобто вони швидше думають, в них голова є на плечах, тобто вони краще приймають рішення, швидше. Вони, якщо... вони не помиляються в таких простих ситуаціях, якби це могли пробачити, наприклад, в дитячому футболі, це в дорослому футболі таке не пробачається. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.